такого чи іншого виду спорту, він сказав, це була відповідь чітка. Можу, зможу, знайду кошти, допоможу. Немає коштів, значить, вибачайте, шукайте інші шляхи. Але це було відверто, це було справедливо, значить, я знав, що якщо є, значить, якщо дав слово, значить, допоможу. Щодо організації громадської ради, моя думка, думаю, що вона доцільна. Організація такої ради для контролю, для допомоги, для координації роботи